Ну що ж, доброго ранку всім телеглядачам. Програма «Ранок на тисі» на телеканалі ТС1. Друга година нашого прямого ранкового ефіру вже розпочалася. Як ми і обіцяли, ми приготували вам один маленький, але дуже теплий та цікавий сюрприз. Отже, хочемо вам... Доброго ранку. По-перше, хочемо вам, дорогі глядачі, сьогодні представити наших ранкових гостей, які сьогодні завітали до нас. Отже, вітайте, відомі обличчя, не тільки Львова, а й всієї України, Юра та Яна. Доброго ранку! Доброго ранку! Навіть так, от навіть ще раз так, ніби ми за тільки ще не побачили. Постановка в прямому ефірі. Магія ефірної постановки. Ну як ви розповідаєте? Як ваші справи? Як ви до нас дісталися? Чи багато вам це проблем завдало дістатися до нашого міста? Я знаю, хтось тут вперше. Так, я вперше. Справді мені насправді дуже приємно до вас сюди потрапити. Дуже красиве місто Ужгород. Я не сказав, що вона би тут залишилася жити. Але ми її з собою забираємо, тому що вона має з понеділка виходити на ефіри. Але я думаю, що ми це питання якось вирішимо поза ефіром. Я впевнений, що її тут ніхто не образить, і якщо вона тут залишиться, то все буде добре. Ну що ж, я думаю, вже час привітатися з нашими і вашими колегами. Які там заздрять своїм колегам, які в Ужгороді. Доброго ранку, Тарасе, привіт! Слухайте, ви б вже з нас не знущалися, Макс. Заздримо, заздримо. Ми наступний тиждень, до речі, плануємо до вас приїхати, якщо ви не знали. До речі. До речі, ми вже собі так запланували. Поки що, нашим колегам зі Львова, Хайдук, Хайдук, як ваші справи, як доїхали, ха-ха-ха, 5 годин в цьому, в тролейбусі на рейках їхали, смішно. Яна, Юра, розповідайте, як ви доїхали до Ужгорода? Що, купе зайняті були? Як там? Доброго ранку вам. Так незвично вас бачити з іншої сторони, але насправді тут дуже гарно, дуже теплесенько, приємно, і доїхали ми, ну, недовго, 5 годин. Приїжджайте сюди, тому що Яну ми вже не можемо витягнути, вона каже, що залишається працювати тут. Ну, насправді, для телеглядачів, напевно, буде цікаво дізнатися, як взагалі добратися до Ужгорода, бо є такі люди, як Яна, виявляється, які ніколи не бували в сусідній області Закарпаття. Ну, чи ти була? Була на Закарпатті, але в Ужгороді вперше. Ага, в Ужгороді вперше. Ну, розкажи про свій досвід добирання сюди електрички. Та я підготувалася, дивіться, скільки насправді потягів є, 8 потягів, якщо... Я так готувалася, ніби в Латинську Америку планувала. З 2 години ночі, починаючи, можна їхати з комфортом, насправді ціни недорогі так само. Можна навіть за 29 гривень 15 копійок найдешевший квиток коштує. Електричка до Ужгорода зі Львова. А ще якщо студентський є, то ще дешевше. Ще дешевше. Ну просто, дешевше, ніж кави випити. І, ну, найдорожчі квитки вже там поза 200 гривень, але я думаю, що можна також і їхати іншими видами транспорту, так, наприклад, автобусом. Наприклад, можна Блаблакаром. Блаблакар, до речі, коштує всього-навсього в районі 110 гривень. Можна також пішки піти, ми дивилися на Google Maps, якщо вже взагалі в кишенях порожньо, тоді 2 дні і 2 години цього буде абсолютно достатньо для того, щоб пройти зі Львова до Ужгорода. Скільки? 260 кілометрів. Ну, десь. Ну, Юра, якщо ми спізнимося на наш потяг, то ми можемо цілком природньо дійти. До понеділка дійдемо. Якраз відразу на ефір, правда? Так. З якими складнощами, я не знаю, там, бронювання, квитків, дуже особливо на вихідних важко дістатися, тому що потрібно заздалегідь бронювати квитки. Так, зізнайтесь чесно, за скільки днів ви планували поїздку? Враховуючи, що будній день. Квитки ми купили, за кілька годин. За 2,5 години до виїзду, каже, Юра, збирайся там, Юра. Ось такі сюрпризи, так. Але нічого, в принципі, легко було купувати квитки, тому що ми дивилися ще за кілька днів до того моменту, було багато місць, тому що потягів багато є, можна, якщо не на один, так на інший купити. Ну, це будній день, і плюс зараз сезон не такий дуже туристичний, тобто вина не продають на вулицях, на фестивалі, сиру не варять. Минулого тижня продавали. Так, минулого тижня. Якраз всі квитки, напевно, були викуплені, а цього тижня нам пощастило. Ну і пощастило з погодою. Тут дуже гарно, тепліше, мені здається, ніж у Львові. Юра, мені здається, це через те, що тут за Карпатами, так, інакше клімат. А, до речі, для Гаврика і Юлі, насправді, ми зрозуміли тут, що Закарпаття то насправді ви, а ми тут перед Карпаття. Ось так, таке відкриття зробили. А тепліше тут через те, що
Власне, Карпати захищають Ужгород. І Закарпаття знаходиться в низовині. Низовині. Плюс, коли там з півночі йдуть ті холодні повітряні маси, вони вдаряються об Карпати, і все залишається у Львові. Весь дощ, весь удар ми приймаємо на себе. Тому... Дякую. Окці випускники географічного потрібне факультету. Потрібне уточнення. Ми це, ми тут. Вони. Зрозуміло. Тарас в шоці, здається. Яна вже сказала про те, що залишилася б тут. Ми вас переконаємо, що 5 годин дороги – це ніщо в порівнянні з нашими родзинками, особливостями нашого міста. Але насправді... чекай, я би хотів запитати в у львівської студії, чи згодні вони залишити цих чудових ведучих працювати в нас? Це, мені здається, конкретно про Яну зараз йшлося. Так ні, Юра теж нам згодиться, в принципі. Я, власне, хотіла сказати, ми можемо запропонувати такий бартер. Ми вам відправили Юру з Яною, а ви, Іванка і Макс, вставайте, їдьте до нас, до Львова. В нас тут теж дуже багато всього цікавого. На тій ж електричній, тому ж потязі. І будете тут в нашій студії нас гостювати трохи. Їм нема сенсу, розумієте? Їм нема сенсу вас там залишатися двом. Тому що подивіться, наскільки не скомуніковані між собою Юра з Яною. Вони 5 годин їхали разом в електричці, і він її питається: слухай, ти була в Закарпатті чи ні? Про що ви говорили 5 годин в дорозі? Що, на що ми вас відправляли? Туди? Все, вертайтеся назад, ми поїдемо, ми з'ясуємо всі нюанси. Знаєте, що мені ще цікаво? Юра, Яна, поділіться, будь ласка, от ви їхали потягом в Ужгород, а є там у ці славнозвісні цигани, про яких так багато всі розповідають, які там грають на гітарах, пісні співають, гроші збирають, є? Як феномен, як привиди. Насправді, спочатку хочеться апелювати до того, що сказав Тарас Гаврик. Ми, якщо ти заходив на Інстаграм, ми читали книжки, збагачували свій внутрішній світ, не було часу спілкуватися. Ми, напевно, відпочивали один від одного, просто сидячи навпроти. А стосовно... Цигани то були. Були, до речі, діти, хлопчики, дівчинки, які співали дуже гарно, такі в них красиві голоси. Бачите, як ми підготувалися до вашого приїзду? Яна почала танцювати, вона там таке отворяла, добре, що цього не знімали на відео. Або знімали, але не публікували. Я думаю, що Гаврик з радістю би подивився, як Яна танцює під ромські пісні. Вони, коли будуть їхати, вони це все теж побачать на власні очі. Ми влаштуємо, я переконана. Яна, ти сказала про те, що залишилася б тут, і насправді в нас є чимало людей відомих в Ужгороді, які переїхали зі Львова і успішно тут працюють, розвиваються і живуть. А з однієї з таких людей ви поспілкуєтесь вже за кілька хвилин. Це Андрій Возницький, знана людина в нашій області і не лише. Про нього ми хочемо розповісти вам в нашому сюжеті, для того, аби ви пригадали, що за творча особистість з'явиться в нашій студії за кілька хвилин. Отже, увага на екран. Знайомтесь, це подружжя Возницьких – Андрій та Олеся. Їх об'єднує не тільки кохання і двоє чудових дітей, а й мистецтво. Олеся – художник-кераміст та вітражист. Андрій – скульптор та дизайнер. До свого ремесла кожен з них йшов власними шляхами, ще до того, як познайомились. Я народилася під Ужгородом. Мій тато закінчував художнє училище. Часто мене брав з собою в художфонд, коли там працював, тому з дитинства я була в такому середовищі мистецькому. Я народився у Львові, і легендарний дідусь теж прийняв участь в народженні ремесла, бажання до творити. Дуже любила запахи, які були в художфонді, дерева, масляних фарб. Це все було дуже цікаво для мене. З дитинства ходила в гуртки по малюванню, і тому якось вибір професії з дитинства був вже сформований. Перший раз я побачив, що таке скульптура в Олеському замку. Я був на симпозіумі скульпторів і побачив, що люди з каменю щось там видовбують, витесують. Почав, попросив в них теж камінь, вони дали мені інструменти, і в мене щось там получалось. І вони сказали, що це дуже добре. Це мені було років 12. Потім в мене родина художників, я з дитинства дивився книжки про мистецтво, в мене не було звичайного букваря, в мене були
кучу каталогів різних митців, художників, скульпторів. Я це роздивлявся і, звісно, напевно, тому і виникло бажання більше щось таке творити. Закладом, в якому наші герої вирішили опановувати фах, стала Львівська академія мистецтв. Саме там наші герої і познайомились. Їхня історія кохання згодилася б для сюжету роману. Вона – талановита та чарівна студентка першого курсу, тільки-но переступивши поріг вишу, знайомиться зі старшим на 4 роки парубком. Це словами не пояснити. Це от бачиш людину і розумієш, що це вона. І галереї, і виставки, і просто гуляли. Навіть Личаківський цвинтар був місцем побачення. Через рік після одруження новоспечена сім'я переїжджає до Ужгорода, до міста, яке стало чи не основним джерелом натхнення та просто затишним рідним містечком. Перший раз, коли поїхав в Закарпаття, я стояв в електричці з відкритими дверима і навіть не зайшов всередину. Я був вражений горами, красою і коли побачив, що отут звідси можна побачити гори, вони надихали мене. І я зрозумів, що звідси я до Львова точно що не вернусь. Ми так вирішили тимчасово побути в Ужгороді, але зрозуміли, що це наше місце, де ми хочемо жити. З того часу сім'я Возницьких активно займається роботою над багатьма проектами, удосконалює власні техніки і просто насолоджується життям. Та дійти до спільного творчого знаменника часом буває важко і цьому подружжю. Дуже часто ми сваримось, і я дуже радий, що мене хтось може жорстко покритикувати. Я дуже люблю критику, дуже її ціную, ну таку, як і актуальну критику. Так що критика – це дуже важливо, а моя дружина завжди скаже так, як треба, як воно дійсно, може того, чого я не побачив в своїй роботі. Любов, самоаналіз і безупинний рух вперед. Саме це навчило їх чудово працювати у команді та надихати один одного на спільний результат своєї діяльності. Плодом праці Андрія та Олесі стала майстерня-студія, що зручно розмістилась у центрі історичної частини Ужгорода. Це ще одна надзвичайна арт-локація міста, яке подружжя охрестило художнім шоурумом. Моя студія – це місце, де я працюю, комфортно працюю. І чим комфортніше мені є, тим більше часу я можу приділяти роботі. У нас ідеї створити власну студію взагалі ніколи не було. Воно все було само собою. З Олесею подумали, ну да, це може бути як студія, де будуть навіть експонуватись не тільки наші роботи, а може ще чиїсь. І це буде як такий шоурум, можливо, буде цікаво людям сюди приходити і дивитись сам процес створення в муфельних пічках керамічних речей. А дивитись тут є на що. Три великі зали, у яких ніби кожна річ займає власне правильне місце розташування. Скульптури з бронзи, скла та дерева, декоративні жуки та метелики. А от вироби декоративно-ужиткового мистецтва, здається, призначені не стільки для практичного використання, як для споглядання. В сусідній кімнаті панує вже дещо інша атмосфера. Звідси долинають удари енної кількості інструментів. Не вгаваючи, працюють муфельні печі і руки Олесі та Андрія. Атмосферності цьому видовищу додають височенні стелі студії і затишний камін в окремій кімнаті. Тут, у недалекому майбутньому, за горнятком чаю будуть збиратись справжні поціновувачі мистецтва, що вміють відчувати і прагнуть творити прекрасне – однодумці Олесі та Андрія. Сім'я Возницьких – це родина щасливих людей, які шукають в житті щастя і займаються мистецтвом. Сім'я Возницьких – це одне ціле для мене, для мого чоловіка. Ми любимо подорожувати, жити в гармонії з природою, бути одним цілим.
Ну що ж, тепер наш час з Юрою провести інтерв'ю і для глядачів, які живуть в Закарпатській області, і для львівських глядачів. До нас у студію завітав львів'янин, який вже багато років живе у місті Ужгород. І, власне, будемо дізнаватися, чиє життя після Львова і яке воно. До нас в гості завітав Андрій Возницький, який є художником і також колишнім львів'янином. Так, тепер вже ти ужгородець. Так, так. Доброго ранку. Добрий ранок. Ну, розказуй, яке ж воно життя після Львова? Скільки років тому ти переїхав з Галичини на Закарпаття і як себе почуваєш тут? Перший раз я потрапив в Закарпаття 20 років назад, але живу десь 18 років. А тут і... майже зразу? Майже зразу, так. Да. Ні, ну я ще жив у Львові. Думав кілька років, так. І я вже був впевнений, що я хочу в Закарпаття. Я бачив фотографії, їздив в гори, я люблю гори. І... Що стало основним таким визначальним чинником, після якого ти сказав «все, я закарпатець»? Визначальним чинником я коли познайомився з майбутньою дружиною Олесою, вона теж вчилась в Академії мистецтв. Я запитав, чи з її хати видно гори. Вона сказала, видно. Я тоді зразу вирішив, що я їду. А вона сама звідки? Вона звідки? Вона живе під Ужгородом, село Руські Камаровці, і там дуже гарно видно гору. Ну, живу я зараз теж не там, але теж на горі є. Тож ключове запитання, яке воно життя після Львова? Життя після Львова. Я Львів застав 90-ті всі і пару років після 90-х. Так що життя в мене прекрасне, можу сказати зразу так коротко. Просто життя в той час у Львові було зовсім інше, ніж життя зараз у Львові. Я потрапляю зараз у Львів, щиро радію за зміни, за, ну, не в першу чергу за зміни, ну, такі будівничі якісь, чи там ресторани, чи готелі будуються, а за зміну люди дуже помінялись. Зовсім інша генерація у Львові. І краще чи гірше? Набагато краще. І якраз це якби всі мої бажання і сподівання для Львова це виправдало. То, що нові, круті, розумні, діяльні люди, які хочуть жити і творити Львів. Бо в мій час молодь, ну, можна сказати, прогресивна молодь хотіла виїхати з Львова. У нас, до речі, на зв'язку зараз Львівщина, і ми маємо запитання від наших колег Тараса і Юлії, які знаходяться на студії «Доброго ранку, Львове». Львівщина, Львів на зв'язку, Львівщина ти. Доброго ранку, пане Андрію, маю до вас таке запитання. От поїхали ви в свою мрію, прокидалися ви, в вікні бачили гори, але все ж таки був той момент, коли ви зрозуміли, що, можливо, хочеться до Львова, хочеться повернутися назад і все ж таки продовжити жити тут? Чи був якийсь такий переломний, можливо, етап? Такого моменту не було ніколи. До Закарпаття все-таки як магніт воно тримає. До Львова не хотів повернутись. Іноді я сумую за Львовом. Я так зауважую, це в цей час, коли я буваю на Львівщині, не у Львові, а на Львівщині, і чую запах трав, які зовсім пахнуть по-іншому, ніж закарпатські. Це нагадує моє дитинство, і тоді я от сумую, саме сумую. Ну, повернутися не хочу, але... Ну, у вас залишилися родичі, до речі, у Львові. Так. Я відкрию секрет, що пан Андрій є внуком Бориса Возницького, якого ми всі дуже добре знаємо у Львові, поважаємо, пам'ятаємо. І чи часто ви приїжджаєте у Львів до мами своєї, до брата у вас, ви говорили, є? Так. Я ліпше їх чекаю тут у нас. Тут ліпше клімат. Ну, що в тому Львові? В принципі... Набагато ліпше приймати гостей, і їм більше тут подобається до мене приїхати, ніж... Які топ-3 переваги переїхати зі Львова в Закарпаття? Топ-3 переваги. Я взагалі скажу переїхати з України, бо я от працював в Києві 1,5 роки. Приїхав, сів біля річки, X-Factor, до речі, річка в місті, це величезний магніт. І побачив, що спокійно ходять люди, ніхто нікуди не спішить, люди зустрічаються, йдуть на каву перед роботою, спілкуються. У Львові, в Києві, взагалі, в великих містах такого не буває. Люди спішають. Життя як в мурашнику.
Оце от, може, номер один. Це третє життя спокійніше. Так? Спокійніше і люди набагато щасливіші тут. Ну, боюсь дуже рекламувати Ужгород, бо боюсь, що дуже багато приїде сюди людей. Якщо я так сюди. Маємо рефлексію з Львівської студії. Тарас, ти хочеш щось запитати? Давай. Так, я розумію, ви тут троє вчепилися в гостя. Двоє в Ужгороді, одна у Львові. А що то Львів, то їдьте до Львова, то Ужгород, напевно, такий. Ну, людина собі зробила вибір. Я, от, чесно кажучи, абсолютно Андрія розумію, свого часу хотів їхати в Київ. Ну, Київ не моє, приїхав до Львова. Кожен має право вибирати. Давайте поговоримо про роботи Андрія, тому що я, от поки тут ця вся розмова точиться, познаходив різноманітних мушок, комашок, жуків. Андрію, розкажи трошки про свої роботи. Чому саме живою природою цікавишся і, власне, чому от, ну, така тематика? Закарпаття надихає, напевно. Закарпаття надихає, на жаль, трошки простила моя дружина. В основному вона робить кераміку. І, ось це, ну, все ваші роботи, це, так? Це частина моїх робіт. Я займаюся скульптурою, лью з бронзи, роблю великі кам'яні роботи. Ця частина називалась у нас комахи, і да, ми дуже любимо природу, і взагалі у мене, в дружини, у нас натхнення з подорожей, з природи, і тому якби трансформація природнього світу цього от, на стіну в керамічні, металеві якісь роботи, вона нас зацікавлює. І концентрація комах насправді зараз в студії велика, але концентрація ведучих в прямому ефірі просто зашкалює такий. Макс, так, друзі, Іван. Ми вам дуже дякуємо за те, що сьогодні приїхали, допомогли нам провести, пропрацювати 2 години. Ви могли каву нормально попити. Так. Приїхали випити каву, то запросили їх в студію працювати. Так? Ну, ось такі. І насправді, Яна, знаєш, продовжуючи тему нашої розмови, яка почалася ще вчора, напевно, от Андрій підтвердив щойно те, що ті, хто приїжджають в Ужгород, вони залишаються тут назавжди. Тому ми вас чекаємо знову, ми йдемо до вас. Дякуємо вам, я нагадаю нашим глядачам. А сьогодні розмову з нашим гостем ранковим провели наші ведучі з програми «Доброго ранку, Львова», Яна та Юра. Дякуємо вам. Ну, і, звичайно, подякуємо нашим ведучим по ту сторону Карпат, звичайно. Тарас і Юля. Дякуємо, що були з нами на зв'язку, прокинулися вранці, не проспали. Було весело з вами спілкуватися. Друзі, ну, наш ефір триває, на черзі музична пауза. Але ми повернемось вже за кілька хвилин. Дочекайтеся.